Дякую всім і вам оплески. Дякую вам за підтримки України. Дуже дякую. Ви знаєте, дуже цікава ситуація. Я хочу вам сказати, до речі, зараз гучно кричать люди. Я хочу сказати, що нас бачить весь світ, якщо можна не кричати, тому що Україна дуже модна, справедлива, чиста, демократична Україна. Ви знаєте, я стою зараз на цій сцені. Чи міг я колись уявити, що я простий хлопець з Кривого Рогу, Кривий Ріг, буду боротися за крісло президента проти людини, яку ми впевнено і беззаперечно обрали президентом України у 2014 році. І що найцікавіше, я сам був за пана Порошенка, це правда. Але я помилився. Ми помилились. Скажу вам відверто, чи могли ми тоді уявити, що його жити по-новому стане наше виживати? Приводу вашого бізнесу, Петро Олексійовичу, ви приватизували, наскільки я знаю, фабрику Карла Маркса і зробили з нього Рошен. І це було... Я не пам'ятаю, який рік, 98-й, ви скажете, да? 97-й, неважливо. Але з 98-го року ви були депутатом. Починаючи з 98-го року, ви були депутатом чи якимось там чиновником, вибачте, не знаю всіх ваших регалій. Скажіть, будь ласка, як за ці часи ви стали олігархом? Володимир Олександрович, у вас ще є 30 секунд вашої відповіді. Дякую всім. Я краще витрачу свої 30 секунд на подяку кожному. І дякую вам. Дякуємо вам. Дякуємо нашим захисникам. Шановні колеги, ми використали 34 хвилини із 36, увага, відведених на цю частину дебатів. Якщо кандидати захочуть, вони можуть поставити одне одному ще по одному запитанню, на яке відповідь «так» чи «ні». Кандидат Зеленський хоче? Я готов. Кандидат Порошенко? Да. Так. Коротке питання, на яке відповідь «так» чи «ні»? Так. Вам не соромно? Увага! Відповідь «ні». Бо я пишаюся Україною відповідь дано. І п'яти роками. Відповідь дано.